1 жовтня ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Беззаконня в законі, захоплення кінотеатру, небезпечна зона, карстові провалля, європейські проекти, результати співпраці, розвиток мисливства, життя диких тварин. Відзначили професійне свято освітян. За новим часом переводимо годинник. Незаконне захоплення. 30 вересня працівники муніципальної поліції Мукачева за наказом міського голови прийшли опечатувати кінотеатр. Муніципали та представники міської влади порушили законодавство, тим не менше виконуючи вказівку міського голови, кінотеатр закрили. Всі порушення чітко зафіксовані нашими журналістами. На думку представників Мукачівської міської влади, він аварійний, тому його потрібно терміново закрити. Муніципальна поліція склала припис, посилаючись на протокол Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Мукачівському міськвиконкомі номер 8 від 22 вересня. Головує на комісії, згідно протоколу, міський голова Андрій Балога. Тим часом з власних джерел журналістам М-студіо стає відомо, що насправді жодного засідання не було. Послались у рішенні комісії на звіт про проведення обстеження технічного стану кінотеатру від 15 вересня, яку здійснював експерт Бесага. Згідно висновку експерта про технічний стан об'єкту, деформації, що порушують нормальну експлуатацію споруди, відсутні. Тож про яку аварійність йдеться, незрозуміло. Що діється? Нічого, муніципальна поліція закрила кінотеатр. А чому? Трошки шоковано. Нічого, я не маю слів просто. Куди будуть люди ходити, що дивитися, я не знаю. Мукачівці кажуть, в будівлі кінотеатру немає жодної аварійної конструкції і не розуміють, чому його опечатали і закрили. Люди кажуть, краще б міський голова звернув увагу на справді аварійні багатоповерхівки, дахи яких впадуть людям скоро на голову. І таких у місті дуже багато. Тож, до яких методів вдається молода європейська команда Мукачева? Чи діє вона в рамках закону? Та чому жителів міста залишили без єдиного в місті кінотеатру? Та як відбувалося захоплення кінотеатру? Про беззаконня в законі більше у неділю у програмі «7 днів». Прем'єр України Володимир Гройсман вважає, що вибори в об'єднаних громадах можуть бути призначені на 11 грудня. Про це повідомили в прес-службі прем'єр-міністра України. Цитую, уряд спільно із Центральною виборчою комісією знайшли рішення, яке дозволить провести вибори в об'єднаних територіальних громадах 11 грудня. За словами Гройсмана, питання призначення виборів в об'єднаних територіальних громадах мало бути вирішено Міністерством регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства спільно із ЦВК. Однак вони на це не спромоглися. Я втрутився, і ми з Центральною виборчою комісією знайшли формат рішення. В понеділок ми вже приймемо необхідне рішення, повідомив голова уряду. Про небезпеку карстових провалів у Солотвині розповіли працівники управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Закарпатській області спільно з управлінням цивільного захисту облдержадміністрації. Подробиці у сюжеті. Проблема, яка існує вже не перше десятиліття та кожного дня тримає в напрузі все селище Солотвино, що на Тятівщині. Про карстові провали, які виникають внаслідок підземних пустот, тут знають всі. Попередити про них, нагадати як дорослим, так і дітям намагались закарпатські рятувальники разом з працівниками цивільного захисту. Навчально-методичним центром управління ДСНС України в Закарпатській області сьогодні розгорнуто, як бачите, мобільний такий пункт, де мешканці селища можуть підійти, ознайомитися з наглядною агітацією, отримати так само пам'яточку, листівочку і бути проінформованими. Розпочався профілактичний захід із відвідин рятувальниками освітніх закладів селища. Для учнів працівники цивільного захисту докладно роз'яснили всю небезпеку карстових проваль. В першу чергу потрібно триматися на безпечній відстані від цих карстових проваль. Там є певні інформаційно-попереджувальні знаки, є загороджена територія цих карстових проваль, ні в якому разі не заходити за цю територію, ні в якому разі не наближатися до краю цих проваль, щоб не зірватися вниз з ґрунтом. Також не ходити туди в темну пору доби,
в непогоду, коли є сильні дощі, зливи. Із 8 тисяч мешканців, які проживають в селищі, будинки близько 300 солотинців перебувають в потенційно небезпечній зоні. В будь-які моменти можуть піти під землю. Хоча проблема існує не одне десятиліття, тільки у 2010 році уряд визнав її як надзвичайну ситуацію державного рівня. Надзвичайна ситуація державного рівня було об'явлено міністерством МЧС наприкінці 2010 року. І з тих пір ми, скажімо так, живемо в даній ситуації. Звісно, я б хотів додати, що проваля, карстові образування і інші просадки денної поверхні, вони були і до того моменту 2010 року, але з 2010 року вони набрали більш вагомих і великих розмірів і об'ємів. На щастя, людських жертв від карстових проваль в населеному пункті не зареєстровано. Однак до сьогодні такі ризики існують, адже багато солотвинців і надалі проживають біля проваль. Юрій Васильович, до якого завітали рятувальники, про все добре знає. Однак виселятись до спеціально збудованого містечка в Тереблі не збирається, поки не отримає всіх необхідних документів на нову оселю. Нема ніякої жалоби. Мені дали дом у Тереблі. У Тереблі, так, я в курсі. Но. А там мені ніякі бумаги не дають. Ага, ага. А ключі дали? Ключі він дав. Ну а що, я отам вам ключі, ага. А завтра вийду. Значить, проблема у документах, так? Ну а як же, знайдеться сертифікат, що дійсно мій дом. На мене. Для самих рятувальників профілактичне відпрацювання стало першим. Крім роз'яснювальної роботи в закладах освіти та для населення, яке проживає у потенційно небезпечній зоні, рятувальники розповсюдили серед перехожих буклети та пам'ятки, в яких вмістили інформацію та застереження, які несуть карстові проваля. Українські дороги потрапили в п'ятірку найгірших у світі. Україна посіла 134-те місце із 138 можливих у рейтингу якості автомобільних доріг, який складає Міжнародна організація Всесвітній економічний форум. Рейтинг опубліковано на сайті організації. Згідно зі звітом про глобальну конкурентну спроможність країн у сфері транспорту, Україна зайняла 75-те місце. Зокрема, якість вітчизняних залізничних шляхів фахівці оцінили 34-тим місцем, повітряний транспорт зайняв 103-те місце, а ось стан автошляхів має найгірший показник – 134-те місце. На Тячівщині дерева на смерть прибили двох чоловіків. Ввечері 30 вересня четверо чоловіків на вантажному автомобілі перевозили незаконно дерева. Водій автомобіля ЗІЛ-131 не впорався з керуванням, в результаті чого авто перекинулось. Двоє чоловіків, які знаходились в кабіні машини, отримали тілесні ушкодження, а пасажири, які їхали в кузові, загинули на місці. Розпочато кримінальне провадження, повідомляють у відділі комунікації поліції в Закарпатській області. До правоохоронців звернулися батьки мукачівців Жанни Роман та Тиберія Форкуша і повідомили про те, що їхні діти зникли, ймовірно, поїхали до міста Стрий. Діти на вигляд 12 років. Жанна Роман, зріст 145 сантиметрів, коротке русяве волосся, була одягнена у жовту кофту, спортивні штани чорного кольору та чорні кросівки. Тиберій Форкош, 140-145 сантиметрів зросту, має темний колір волосся, був одягнутий у світлі джинси, чорні кросівки та блакитну футболку. Всім, кому відоме місце перебування дітей, просимо повідомляти за телефоном 102, повідомляють у відділі комунікації поліції в Закарпатській області. На Закарпатті затримали двох нелегалів з Індії. До кордону індусам залишалося всього 40 метрів. Як повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону, сьогодні поблизу кордону з Угорщиною затримали двох чоловіків. Документів із собою хлопці не мали, але військовим представилися вихідцями з Індії. Втікачі планували потрапити до Європи. На правопорушників склали протокол і відвезли їх до відділу прикордонної служби. Тепер долю індусів вирішить суд. За минулу добу російсько-окупаційні війська 34 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку зафіксовано 8 порушень. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки та Новозванівки, де застосував стрілецьку зброю та кулемети.
Окрім того, по Новоолександрівці вів вогонь снайпер, а по Станиці Луганській вогонь відкривали з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Противник порушував режим тиші в районі Павлополя, Широкиного, Старогнатівки, Мар'їнки, застосувавши при цьому стрілецьку зброю, а в районі Богданівки бойовики відкривали вогонь з гранатометів. На Донецькому напрямку зафіксовано 16 обстрілів. В рамках співпраці з європейськими партнерами у Великому Березному заплановано ряд проєктів, спрямованих на розвиток місцевих громад. Подробиці у наступному матеріалі. Будівництво доріг, відновлення та реконструкція об'єктів соціального призначення, облаштування зон для відпочинку. Ці питання вкрай актуальні для кожного населеного пункту, переконаний Богдан Кирлик, селищний голова Великого Березного. Та в період економічної кризи розраховувати на підтримку держави не доводиться. Місцеві бюджети також наповнюються не настільки, як хотілося б, та вихід з ситуації є. Надіятися на кошти місцевих бюджетів, навіть після об'єднання у громади, стільки, напевно, треба буде десятки років, щоб за ті кошти, які реально є, які ми аналізуємо, що вони можуть бути, десятки років, щоб ми то відновили. І, звісно, якщо нам дає можливість Європейський Союз, як партнерам або ведучим партнерам брати участь у написанні підготовці різного роду проєктів, то зрозуміло, що нам треба приймати участь у різних програмах. Непогана платформа, яка дозволяє зміцнювати зв'язки між країнами та брати участь у створенні спільних проєктів, європейська стратегія Дунайського регіону. Власне, про це днями говорили і в обласному центрі. Вона дає можливість співпрацювати з різноманітними фондами та отримувати кошти. Проблема в тому, що Україна досить пасивна в цьому питанні. Європейська стратегія Дунайська, вона є як платформа. То не є фонд, в якому є кошти, але вона дає можливість співпрацювати із фондами різними і пробувати отримувати ті кошти. Ідея, позитивна ідея у тих проєктах або у тих програмах, які дозволяють писати проєкти, те, що наша частка співфінансування від 10 до 15% від загального об'єму виконаних робіт або кошторисних призначень. Інша можливість отримання реальної допомоги від європейських партнерів – участь у програмі транскордонної співпраці «Польща-Україна-Білорусь». Спільні проекти вже варто починати готувати. Завдяки одному з них, каже голова селища, цілком можливо вдасться відреконструювати місцевий парк. Запланована поїздка в Польщу на зустріч з партнерами із одного великого парку арборетуму, де будемо говорити на зустрічі про майбутню ідею, майбутній проєкт, де би із нашого, із польського боку об'єктом слугували парки. Проєктів та програм, які дозволять розвивати села та міста, є безліч. Не варто забувати, що більшість з них потребує співфінансування. Та це незначні кошти, якщо їх співставити з отриманими результатами та можливостями. З 1 по 31 жовтня в Україні пройде місячник добровільної здачі зброї. Про це повідомили в прес-службі Нацполіції. Громадяни, які у вказаний термін добровільно звернуться до правоохоронців з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, які зберігаються незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності. Місячник добровільної здачі зброї проводиться з метою виведення зброї, боєприпасів, вибухівки та спеціальних засобів з незаконного обігу. В Ужгороді відбулася зустріч радника міністра внутрішніх справ України, голови громадської ради при МВС Володимира Мартиненка з представниками громадських організацій Закарпаття та керівниками Національної поліції України. Яка мета зустрічі, розповість Мар'яна Мартин. Аби поглибити співпрацю, активізувати роботу громадськості з органами, що координується Міністерством внутрішніх справ України до Ужгорода, приїхав радник міністра, голова громадської ради при МВС Володимир Мартиненко. Ми їх постійно проводимо, громадське обговорення, робочі групи. Дуже багато пропозицій, ініціатив до зміни нормативно-правових актів, які є в Україні. Тобто досить в такому активному режимі ми працюємо. Мені б хотілося почути, можливо, якісь гостро наболілі питання, на які б ми разом з вами знайшли відповіді. Мені б дуже хотілося, щоб ми продуктивно попрацювали, можливо, почули від вас якусь таку продуктивну
продуктивну критику. Пан Мартиненко зазначив, співпраця з громадськістю має вагоме значення у процесі реформування органів. Попросив громаду долучатись до діалогу, звертати увагу на проблемні питання, питання співпраці з громадою. Зокрема, цікавився реформою правоохоронних органів і говорили про можливі зміни до КПК. Виловлять злочинців, особливо казнокрадів, корупціонерів, і вони за офіційні внески відпускаються із СІЗО. Чи працюють над тим в Києві, щоб принаймні внести якісь зміни? Ми досить довго, давно і намагаємось досить плідно працювати відносно пропозиції змін в кримінально-процесуальний кодекс. В тому числі, якщо не в першу чергу. Один з громадських активістів звернув увагу столичного гостя на питання п'яних вельмож за кермом. Зокрема, їх небажання освічуватися поліцейським на вміст алкоголю в крові. Говорили про нещодавній приклад з колишнім даїшником Олексієм Співаком. Нещодавно патрульна поліція Ужгорода зловила його вночі по 130-ті, тобто випивши. Він відмовився пройти по драйверу. Він зараз, напевно, сподівається уникнути відповідальності, залишитись в правоохоронних органах. Чому Співак після всіх цих речей, чому він продовжує бути в правоохоронних органах? І яка в такому випадку, про яку, які зміни, про яку реформу ми можемо говорити? Стан освідчення алкогольного сп'яніння спецприладом драйвер. Будете проходити? Ти мені знімеш наручники? Я запитую, будете? Так, ні. Продувати в трубочку будете? На якій підставі? Такі ситуації вкрай неодноразові. Варто тільки згадати нещодавно затриманого прокурора Луп'яка в Мукачеві. Чоловік, який, судячи з оприлюдненого відео та зі слів поліцейських, був у стані сп'яніння. І дивом, після здачі крові виявився тверезим. Мабуть, через те, що в лікарні, в якій проходив тест, його батько працює керівником. Повертаючись до ситуації з паном Співаком, Володимир Мартиненко зауважив, що розгляне матеріали справи. В свою чергу очільник закарпатської поліції повідомив, наразі затриманий поліцейський проходить переатестацію. Приймається рішення з активістами, які також входять в цю атестаційну комісію, та патрульна поліція, яка також там є. Він був в Києві на поліграфі. Всі моменти враховані. Атестаційна комісія буде приймати сьогодні рішення. Варто додати, переатестацію вищезгаданий поліцейський так і не пройшов. Гість з міністерства зауважив заплановане створення ініціативної робочої групи від громади, до якої зможуть долучитись всі охочі. Наразі ж вивчають пропозиції від громадськості, аби активізувати їх у спільну роботу. На завершення зустрічі присутні домовились про подальшу співпрацю. Закарпатська митниця Державної фіскальної служби вилучила лісоматеріалів на суму понад 100 тисяч гривень, які переміщувались за кордон через митний пост «Залізничний» підприємством, що діє у Хмельницькій області. У ході перевірки було виявлено, що службові особи підприємства для переміщення партії лісоматеріалів подали до органу Державної фіскальної служби документи, що містять неправдиві відомості. Митники зауважують, що експортери несуть відповідальність за достовірність інформації в поданих ними документах, тож рекомендують підприємцям, що здійснюють зовнішню економічну діяльність, дотримуватися закону. Про розвиток мисливського господарства в Закарпатті, боротьбу з браконьєрством та які дикі тварини живуть в закарпатських лісах, розкажемо далі. Карл Пал працює у Хуському лісодослідному господарстві уже більше 30 років. Чоловік тут – районний мисливствознавець. Пан Карл каже, мисливством у їхньому лісгоспі вони не займаються, ведуть тільки контроль над угіддями. На нашій території працюють три тимчасові користувачі мисливських угідь. Це Хуська районна організація УТМР, громадська організація «Мисливський клуб «Плай-2» і громадська організація Лісівник. Території на тимчасове користування надає обласна рада на обмежений термін – від 15 до 49 років. Наша знімальна група побувала саме на території громадської організації «Лісівник». Тут зазвичай водяться кабани, козулі, олені, борсуки, можна зустріти і ведмедів. Однак вони транзитні, у Хуському лісі не живуть та попоїсти тут люблять. Аби тварини тут жили і на них була можливість полювати, лісники створюють ділянки для їхнього підкормлення. Кукурузу навіть охотно поїдають і козулі. Концентрований корм кабане. А крім того, викладаємо соль. Соль то кам'яна, то розсипчата, коли як в солонці. То в пеньках, які вирублені, то робимо солонці спеціальні. Окрім кукурудзи, вівса, корму, тварини неабияк люблять споживати плодові культури. На території лісівника є один сад, де росте кілька яблунь. Лісники кажуть, врожай з них не збирають, залишають усе тваринам. Дичина яблука поїдає, як вони тільки починають під осінь опадати, і починаючи від косулі, кабан, медвідь,
то все поїдає. Цікаво, що на багатьох ділянках цих угідь є біотехнічні вежі. Пан Карл розказав нам, із якою метою їх встановлюють. Для наблюдення і плюс для відстрілу дикої фауни. Щоб було індивідуальне полювання з вишек, тоді не тривожиться вся площа. Значить, йде виборочний відстріл. Тварин відстрілюють мисливці вибірково. Іменно по лісівнику у нас йде відстріл виборчий. І ту саму самців, навіть молодих стараються не убрати. Стараються убрати старих або вже дозрілих самців. Вважаємо, що охота – це не має бути за м'ясо, це має бути спорт. Незважаючи на нарікання людей стосовно бездумного мисливства, лісники доводять, що усе абсолютно навпаки. Завдяки підкормленню тварин їхня оптимальна чисельність перевищує норму. Чисельність кабана і косулі у нас перевищає оптимальну чисельність. Значить, оптимальна чисельність, значить, кормоспособність угідь, які можуть утримати дані, значить, кількість животних, це називається оптимальною чисельністю. Браконьєрство у хуцьких лісах не надто поширене, кажуть лісівники. Таких серйозних випадків у нас не було. Ми не допускаємо, якщо лісник на робочому місці, браконьєрства не повинно бути. Ми попереджуємо, як заблаговременно, щоб не допустити. Якщо лісник на роботі, я думаю, що браконьєр не дуже полізе, тим більше, якщо лісник теж охотник. Період полювання на таких тимчасових угіддях визначають самі організації. На відстріл кожного виду тварин у них повинна бути ліцензія. Ліміт відстрілу для кожного користувача, який погоджується лісгоспи, управління екології. І на основі, значить, ліміту видається дозвіл ліцензії, так звані ліцензії на відстріл. Тож мисливство у Хуцькому ЛДГ розвивається добре, незважаючи на те, що це господарство не є мисливським. Завдяки роботі тимчасових користувачів полювання не тільки виходить на новий рівень, а й таким чином підвищує оптимальну чисельність багатьох видів тварин на території угідь. День працівника освіти відзначили у гуманітарно-педагогічному коледжі. Кращих викладачів нагородили грамотами. Більше про те, як святкували, розповість Ірина Ковальчук. Фотографії, картини маслом, акварелью, шовкографія, вишиті нитками та бісером. До Дня працівника освіти у гуманітарно-педагогічному коледжі організували виставку авторських робіт студентів. Ми дуже раді вітати наших вчителів, оскільки ми дуже вдячні їм за їхню працю, творче натхнення, за те, що вони допомагають нам, навчають нас, наштовхують на вірний шлях у подальшому майбутньому. Вони дуже багато вкладають в нас зусиль і також, доповнюючи їхній багаж знань, ми хочемо їм подякувати за те, що за їхню нелегку працю. Побажати їм всього найкращого, а головне, щоб це звучало і вони сприйняли це як від душі. Справді, вчитель, викладач – одна з нелегких, але у той же час важливих професій. Я стараюся вкласти можливо, неможливе. Я вкладаю в них своє серце, тепло своєї душі. Я вкладаю свої знання, які в мене ще є, досить такі глибокі, ґрунтовні. Я хочу, щоб вони були професіоналами справи. І хочу, щоб вони несли у собі ті зернинки, бо і переконання, що життя любої людини, любої, який б вона не дістала там вершини і так далі, все починається з учителя. Незамінимих людей нема, але є неповторні. І я хочу, щоб вони всі були неповторні. Кожен із нас має і пам'ятає на все життя першу вчительку. І тому ми в своїй роботі сконцентровуємо увагу на те, щоб, по-перше, любити дітей. Коли людина любить дітей, тим більше воно дає свої результати. Аби урочисто привітати своїх наставників, викладачів, студенти організували святковий концерт. Такий соціально важкий час, де люди стають агресивними, виховувати людину, яка би несла моральність, виховувати людину, яка би несла духовність, вчити дітей, майбутніх вчителів, вихователів, про те, що важливіше душа, важливіше за матеріальні цінності наші духовні цінності є дуже складно. І хто виконує цю складну задачу? Виховуєте ви. З нагоди професійного свята найкращих викладачів коледжу нагородили почесними грамотами. А студенти представили на розсуд гостей свої творчі здобутки – вокальні, хореографічні, інструментальні та ораторські номери.
З понеділка в Україну знову прийде похолодання. Суттєве потепління по всій території України протримається лише на вихідних. З понеділка, починаючи із західних областей країни, очікується похолодання та дощі. Про це в коментарі повідомила начальник відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Людмила Савченко. Закарпатці дедалі частіше скаржаться на погіршення самопочуття з настанням холодів. Кажуть, причина – зміна погоди. Тож, чи існує так звана осіння депресія, дізнавалися мої колеги. Осінь за вікном з усіма її проявами – похмурою погодою, дощами, зниженням температури, зменшенням сонячного світла та яскравих кольорів. Більшість людей чутливі до змін у природі та здатні відчувати осінню депресію. Депресія, коли людина впадає в відчай, щось… Або щось не вдається їй в житті. Сумно і взагалі не хочеться нічого робити і тяжко вставати зранку на першу пару. Примхи незайнятих людей. Може проявлятися і весіння, і, мабуть, і літня. Але то, мабуть, не із-за пори року зв'язано. Ну, в принципі, тепер людей то, що фінансів немає. То де люди агресивні, телевізора багато дивляться. Психологи кажуть, осіння депресія – це психоемоційний стан людини, якому властиві типові ознаки. Пригніченим станом, відчуттям такої безнадійності, якоїсь нікчемності, нічого не цікавить людину, не відчуває інтерес до тих речей, якими цікавились. Якщо такий стан більше, як 2 тижні, тут потрібно звертатися до спеціаліста. Ми запитали мукачівців, чи піддаються вони осінній депресії. Стараюсь не піддаватися депресіям. Властива. Робота, дом, діти, жона. І все нормально. Виявилося, 6 з 10 респондентів таки відчувають погіршення емоційного стану. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість людей, які впадають в депресію, зростає. Кожна 7-ма людина, яка має депресію, робить спроби суїциду. Кожна 3-я людина вдається до вживання алкоголю, наркотичних якихось речовин. Тобто це дуже ризикований такий стан, який найбільше уразливою групою є вік від 20 до 45 років. Тобто якраз такий зрілий вік і найбільш працездатний, найбільш гарний в житті, скажімо так. Аби вийти з депресії, фахівці радять розібратися в причині такого стану. Мукачівці ж мають своє бачення подолання проблеми. Якісь хобі. Своє улюблене спілкування з дітьми. Сам себе мусиш успокоїти. І не обращати внимання на других. У молитві, у спокої, думати про хороше, погане відкидаю обов'язково. І стараюся зустрічатися з такими людьми, що мають таку позитивну ауру. Які би труднощі не були, у мене принцип – із усього безвихідного положення знаходити вихід. Фахівці також мають свої рекомендації щодо виходу із осінньої депресії. Перше, що має людина зробити, це усвідомити, що вона є в стані депресії. Не втікати від цього, не казати, я просто перевтомився, чи я сам справлюсь. Скажу, тут є такий термін 2 тижні. Якщо ти не справляєшся 2 тижні сам, використовуючи якісь зустрічі з друзями, говорити про це, так? Настроювати себе, що я хочу. Так? Тут головне, як ти сам рефлексуєш, як ти сам ставишся до цього. Якщо ти усвідомив, то тут треба не ставити питання, чому це трапилось зі мною, за що, що я такого зробив, а що до цього привело, як з цього вийти. І це вже буде першим таким кроком. Якщо за 2 тижні не вдалося подолати депресивний стан, психологи радять звернутися до лікарів. І вже вони рекомендуватимуть чи медикаментозне лікування, чи психотерапію. Залежить від того, яка саме депресія. Головне – не пускати на самоплив. В останні дні жовтня переведемо стрілки годинників на годину назад. Що кажуть про переведення часу медики і закарпатці? Та чому варто готуватися до нього заздалегідь у наступному сюжеті? Переведення годинників на літній час та повернення його до стандартного часу відбувається згідно постанови уряду від 1996 року. Але буквально нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що традиція переводу стрілок годинників може бути скасованою. Лікарі кажуть, що такі зміни біоритмів життя негативно ніяк не вплинуть на життя. Принаймні для здорових людей. Для здорової людини це як загартування адаптаційних механізмів. Інша проблема –
для людей ослаблених або маючих якісь хронічні хвороби, особливо нервової системи, проблеми із сном, для маленьких дітей, для старших людей, обтяжених різними хронічними хворобами. Це категорія людей, яким буде важче. Це проблеми із засинанням. Тому що не в той час людина лягає. Починається головний біль, якась неактивність, зменшення, зниження працездатності. Адже саме для цієї категорії людей зазвичай доводиться всіляко пристосовуватися до часових змін. Відтак, для таких громадян відміна зимового часу буде тільки на користь. А поки така ініціатива ще не погоджена, задля уникнення зайвих стресів, лікарі радять населенню заздалегідь підготуватися до переведення годинників. Особливо важливо не перенапружуватися, уникати стресів, раціонально харчуватися, більше вживати вітамінів, більше перебувати на свіжому повітрі і особливо на сонці, тому що кількість годин сонячних буде зменшуватися. І це впливає на наш настрій, визиває деякої кількості людей депресивні стани, тому що нестача світла, вона впливає на те, що людина гормони радості трошечки втрачає. Населення перспектива відміни переводу стрілки годинників здебільшого радує. Але є і такі, які вважають, що таке рішення негативно вплине на життя літніх людей та школярів. Я вважаю, що її взагалі не треба переводити. Людина має жити по сонцю, і так буде краще для діток в першу чергу, для старших людей і взагалі для людства. Я думаю, що це не треба придумувати колесо в даному випадку. На моє життя це, в принципі, ніяк не вплине, але я думаю, що там пенсіонери звикли до якогось ритму, діти в школу там ходять. До мене – ні. Думаю, жодним чином не вплине через те, що ця традиція все-таки пов'язана з якимись політичними складовими, які були там на початку 20-го століття. Тому я не думаю, що це суттєво вплине. Було пов'язано тільки з робітничою традицією, тому і з якоюсь зміною графіків, напевно. Тому ніяк не вплине. До речі, у 2011-му вже була спроба скасувати перехід на зимовий час. Тоді саме Ужгородська міська рада виступила категорично проти цієї ініціативи. Власне, якщо уряд і прийме рішення про скасування переходу на зимовий час, то все рівно це відбудеться тільки наступного року. Наразі ще 2016-го громадяни будуть переводити стрілки своїх годинників на годину назад, як завжди в останню неділю жовтня. Цього року 30 жовтня о 4-й годині за київським часом. Підсумуємо події тижня у інформаційній програмі «Сім днів. Про що йтиме мова?» коротко в анонсі. З якою метою? Захоплення кінотеатру, дороге обладнання, куди подівся ангіограф, наслідки бездіяльності, мукачівські джунглі. На цьому час ставити крапку. Такими були новини суботи. Більше про події тижня дивіться у інформаційній програмі «Сім днів» вже в неділю. На все добре, бувайте здорові!